Мені так хочеться завжди малювати нашу дорогу, щоб і образно ми могли бачити. І ми знаємо, що дорога християнина починається з цього народження згори. І ми сьогодні були свідками того, як народжувався наш брат. І його народження відбулося лише тому, що він почув істину про Христа розп'ятого. Те, що відбулося на хресті. І він прийняв це, тому що він разом з Ісусом, він прийшов до Христа розп'ятого. Він що, поглинув у ту смерть? Охрестився. Оце і є, що він прийняв смерть Ісуса Христа як за себе. Ти за мене помер, я з тобою разом тепер. Тепер з того починається дорога християнина. Тепер подивіться, ми знаємо, що, намалюю цю дорогу, так, ще раз, що Ісус через свою смерть, через жертву, Він творить досконале, так? Євреям 10:14, бо жертвоприношенням одним вдосконалив Він тих, хто освячується. Чим ми освячуємося? Ми освячуємося святою кров'ю Нового Завіту через Слово, через Христа, яке ми сьогодні пізнаємо. Ісус Христос творить нове творіння, воно є досконале. І ми говоримо сьогодні про це нове творіння. Давайте я так намалюю. І так, Дух Христа, який ми отримуємо, так? Дух, який був у нас мертвий, стає живим. І ми отримуємо нову душу. Я напишу душа. А чому я так кажу? А тому, що є душа? Це є наше мислення, розум, так, емоції, воля. Ми отримуємо розум Христа? Де він є? Отут, в душі. Тому я ще напишу, щоб ми не путалися. Розум Христа. Він є в нас. Ну, ось так. Тому душа ми отримали теж нову. А де ж та стара наша душа ділася? Ви знаєте, далеко вона не хоче тікати. Вона, я її отак намалюю. Старе. Оцей камінь. Оце старе. Отут той розум старий. Отут старе мислення. І якщо ми дивимося, що мій напрямок ось сюди, то я зразу бачу, що це старе, воно мене тормозить весь час. Оце той тормоз, який Господь сказав, відкинь. І ми прочитаємо сьогодні ще цей вірш. Відкинь, старе відкинь, душу стару возненавидь. Ти маєш це возненавидіти, ти маєш це відкидати від себе. Гляньте, ми говоримо про оновлення розуму, і ми говоримо про пізнання розуму, так? Де відбувається оновлення і де відбувається пізнання? Ось тут відбувається наше пізнання. Я маю пізнати цей розум, я маю пізнати, ким я стала, що Ісус Христос звершив, подарував мені який подарунок. Я маю це пізнати. Тому ось то моє пізнання. А оце старе мислення, яке хоче весь час до мене ліпитися. Чи воно от зараз тут приліпилося, чи воно ось тут мене дожене. Буду йти, а воно знову пристало до мене, а воно знову хоче мене зупинити на моєму шляху. А оце я повинна оновлювати. Як? Через Слово. Щоб відкидати, розумієте? Мені потрібно оновлювати те старе, щоб воно відійшло від мене, відійшло, геть відійти. Інакше, як я не буду це робити, то воно приліпиться і буде робити своє тормоз, а ми знаємо, що цей тормоз може привести і до того, що я взагалі втрачу благодать. Тому, коли ми говоримо сьогодні про високий дух, то цей високий дух. А сьогодні ми говоримо далі про смирення. Ми говоримо, смирення – це риса високого духу. Де це смирення знаходиться? Тут чи тут? Тут.
тут, оце моє смирення, отут знаходиться смирення, розумієте? Коли релігія говорить про смирення, вона говорить про лжесмирення, вона говорить, що це смирення є в старому, нема там ніякого смирення, там нічого доброго нема взагалі. Його треба відкидати через оновлення розуму. Як відкидати? Як мені відкидати? От що значить оновлення розуму? Як мені відкидати це старе? Воно не моє, старе минуло. Нове, нове, нове. От що оновлення розуму значить. На що воно мені? А так, я маю знати, що я досконала, і отут мій високий дух, і отут все як Христос. У цьому світі отут. І ми таким насправді є. Є. Ще тіло ми не бачимо оновлене, але ми бачимо вже здорове тіло –